Так відбуваються суспільно-корисні роботи в колишньому прифронтовому Первомайському. Місцева жителька Тамара Порубайло каже, долучилася до них, адже пропрацювавши 26 років молодшою медсестрою, залишилася без роботи. Ще ж зробили по новим реформам. Зараз, допустимо, не потрібно стільки молодших сестер. Робота важка, тому що от це все вигрібати після... Коли кожен рік убирається, воно одне. А коли два роки нічого не робили, це дуже важко. Роботи відбуваються в рамках проєкту «Армія відновлення», запровадженому урядом восени 2022 року. В деокупованій Первомайській селищній громаді до них залучена 21 людина, говорить працівниця сільради Лідія Фролова. На сьогоднішній день наша школа зруйнована і її підготовили до демонтажу. Зараз ми збираємо плитку, та, що була подвір'я накрита плитку цю, і виносимо меблі, які можуть спасти ці меблі. Люди добрі, працюють дуже хорошо, всі віддані, знають все їхнє селище. Тут вертається дуже мало ще людей, але ті, хто приїжджає, дивиться там мовиться, то ще не хочеться. А ми хочемо прибрати це сміття, да, щоб приїхали з такою, знаєте, віддушно, що хочеться повернутися до себе в село і щось зробити. Заступник начальника селищної військової адміністрації Валерій Ліщук каже, ці роботи в громаді розпочалися навесні 2023-го. Нині від благодійної організації «Лід» отримали автомобіль. Він має перевозити вантажі і за потреби доставляти працівників з одного населеного пункту громади до іншого. Бо в деяких селах, наприклад, не вистачає людей для цього, то ми будемо із центру громади брати цих людей. На жаль, ми ще не повністю стали на ноги в бюджетному плані, ну, є певні проблеми. Потреба є в інвентарі для цих працівників. От, наприклад, ті ж бензокоси, на жаль, на зараз в нас в них їх немає. Також нам треба садовий інвентар, такі там граблі, лопати. Долучитися до робіт пропонують всім охочим, хто перебуває на обліку в центрі зайнятості, а також внутрішньо переміщеним особам, говорить заступниця директора Миколаївського обласного центру зайнятості Людмила Алпєєва. Сьогодні відбулися зміни в законодавстві, сьогодні люди отримують не мінімальну заробітну плату, а півтори мінімальної заробітної плати може отримати, і тимчасово людина буде зайнята. Були роботи по відновленню розвалених будівель, це роботи по ремонту будівель соціальної сфери, це розчищення завалів, рубка дров для військових і населення. Це роботи, які дають можливість відновити сьогодні нашу державу. В 2023 році суспільно-корисні роботи відбувалися в 45 громадах області. В минулому році ми залучили більше 4 тисяч людей, які у нас стояли на обліку, і було виплачено на заробітну плату з фонду соціального обов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття майже 30 мільйонів гривень. У 2024-му до армії відновлення долучилися майже 1200 людей. На заробітну плату їм було виділено приблизно 10 мільйонів гривень, говорить Алпєєва. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.